Фільм «Посттравматична рапсодія», знятий за одноіменною п'єсою Дмитра Корчинського, грають у стрічці як професійні актори, так і бійці та волонтери. Автор присвятив її добровольцям, бо саме ці люди, говорить Дмитро, першими стали на захист країни та продовжують виборювати свободу вже п'ятий рік поспіль. Добровольці – це найкраще, що сталося в Україні з часів незалежності. І саме на добровольцях значною мірою це трималося, і ми точно знаємо, що в разі широкомасштабного наступу ворога, який все ще можливий, саме добровольці будуть відігравати ключову роль. У центрі подій – боєць добровольчого батальйону Сашко. Він вижив після обстрілу під Іловайськом, у бою отримав контузію. Як наслідок, хлопець подорожує у часі та зустрічає князів та солдатів різних століть. Головну роль зіграв Назар Борушок. Хлопець зізнається, це його найкраща роль, бо добровольці – герої сучасної України. Я грав Шекспіра, я грав в різних виставах, я грав і в всяких там майстрах і Маргаритах, але це найправдивіше, найчесніше. І це роль, про яку можна тільки мріяти. Я можу тільки їм подякувати, низький їм уклін. Я стараюсь зробити все, що я можу для них. Оцей фільм це для них. Це не просто там ми зняли цей фільм для того, щоб він був. Це все робилося для добровольців. На презентацію фільму завітали сотні людей. До Дніпра приїхали гості з інших міст та герої з передової. Михайло Ухман потрапив на фронт у якості журналіста. Побачивши реалії війни, залишився добровольцем на передовій виборювати свободу. Хто відчув цю війну, хто там є, хто знає, він знає, що насправді відбувається. Більшість, на жаль, мені здається, проста, так більшість, які не цікавить, що там відбувається, каже, а що там ще стріляють, бо там один плюс один, тільки з інших каналів не показують. Хочу вам сказати, що стріляють, працюють снайпери, ворожі розвідувальні групи, працюють міномети, гинуть хлопці, гинуть дівчата, гинуть добровольці, гинуть хлопці Збройних сил України. Для більшості людей, говорить автор сценарію Дмитро Корчинський, бойові дії далеко. Ділиться, фільмом хоче довести, що війна реальна, що вона поруч, вже п'ятий рік у нашій країні та забрала тисячі життів. Яна Стойкова, Іван Пономарьов. Новини 51-го.